У Житомирі на вулиці Князів Острозьких 1 водоканал сьогодні презентував реконструйовану насосну станцію, яка забезпечує підвищеним тиском води 4 будинки. Це приблизно 3 тисячі мешканців. Реконструкція безпосередньо цієї насосної станції відбулася за рахунок інвестиційної програми водоканалу за тарифні кошти, які надходять нам з платежів від населення, в тому числі. Вартість такого одного невеличкого об'єкту – 900 тисяч гривень. Але це правильний підхід. Реконструйована станція працює місяць, на водоканалі вже підрахували. Вдалося зекономити понад 60% електроенергії. Орієнтовно 150 тисяч гривень на рік, якщо я не помиляюся. Таких об'єктів у Житомирі 80 – це колишні теплові пункти. Зараз їх передають від «Житомиртеплокомуненерго» для водоканалу. Реконструйовано в повному об'ємі 4, замінено насосне обладнання, деінде трубопроводи засувки приблизно 12 ще таких об'єктів. Тобто працювати нам ще і інвестувати в це багато. На реконструкцію всіх підвищувальних насосних станцій треба 35 мільйонів гривень. Але тут ще є одна величезна складова, про яку також ми не кажемо, це якісний тиск води в будинках. І тоді поступово водоканал може зменшувати тиск в мережі для того, щоб точково подавати тиск нормальний в будинках. Це ще зменшення енергоспоживання з боку водоканалу на магістральних мережах, це менше аварій по цим мережам. Тому поступово водоканал відновлюється і поступово дійсно модернізується. Валентина Дорож, Данило Маменчук, телеканал СК1.